Черговий нічний обстріл Миколаєва, зруйновані медичні заклади, склад гуманітарної допомоги, житлові будинки. Комунальному підприємству «Миколаївелектротранс» передали пожежний автомобіль. 24 тонни питної води привезли миколаївцям волонтери з Буковини. Російські війська вкотре в ніч проти 1 серпня обстріляли мирне населення Миколаєва з зенітно-ракетного комплексу С-300. Ракети зруйнували міську лікарню, приватні будинки та склад гуманітарної допомоги. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. В ніч на 1 серпня російські окупанти чергово обстріляли місто Миколаєва. Як вже стало відомо суспільству, одна з ракет влучила по будівлю травмпункту однієї з лікарень ургентної допомоги міста Миколаєва. На жаль, будівлю зруйновано настільки, що прийом пацієнтів подальше неможливий фактично. Інша ракета влучила у склад гуманітарної допомоги. Ще кілька ракет зруйнували десятки приватних будівель. Звичайних миколаївців, люди залишилися без даху над головою. Я вночі світилася, що до мене вікно булижник залетів, потолок посипався. Армія Російської Федерації обстріляла двома ракетами житловий район міста. Одна з них зруйнувала житловий будинок, в якому спала родина. Там троє людей отримали поранення. Тут щит загорівся. Я думала, цю хату знесли. Вибіла геть роздіти, кричу люди. Сусіди, ви живі, темнота, нічого не видно. Жінка, син і він був. Ну, скоро приїхала, слава Богу, МЧС приїхало швидко. Достали, сказали, кричать, люди тут живі, живі люди, бігом одразу. Прилетіли, прибігли, скоро приїхали. Ну, люди живі. У другій ночі від потужних вибухів прокинулася Світлана. Інша російська ракета впала на подвір'я жінки. Я спала. Це було без 22 ночі. Слышу ужасний взрив. Я нагнула голову, обуть тапочки, мені камінь летить в окно в голову, кирпич. Я на вихід, двері заблокувалися, окна повилітали і горить криша, виходу нету. От сусідка мене витащила через окно, помогла. І почала криша горіти, ми потім вийшли во двор, а темно ж без 22. А оказується, у нас ракета впала прямо на сараї. Вибуховою хвилею пошкоджено будинок Тетяни. В шокі вскочили від одного взриву, бахання, а потім второй. У мене тут муж спав, а ми там з сином в другій кімнаті спали. Йому досталось, його чуть не вбило. Камнем по голові стукнуло, вдарило. Так що... Рождення, второе рождення, 1 августа. Дві російські ракети влучили з двох боків від будинку Владислава. Чоловік розповідає, дивом вдалося вціліти. Ви от проживаєте прямо в сусідньому будинку, куди да. Прилетіло. В момент вибуху ви були вдома? Так. Да. А можете розповісти, от як все відбулося? Быстро, дуже швидко все произошло. І потім пилі, багато туман. Уже потом начали видеть, что здесь происходит. Да, единственное, что чудо, что при таких вот раскладах здесь прилет, там прилет, что нормально, все живы. Это чудо. Внаслідок нічного обстрілу виникла пожежа на території медичного закладу. Згорів гуманітарний склад з медичними препаратами та продовольством. Вщент зруйнований і травмпункт в іншому медзакладі Миколаєва. Персонал та пацієнти не постраждали. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Армія Російської Федерації 31 липня завдала комбіновані ракетні удари по Миколаєву. Снаряди влучили в приватний будинок генерального директора сільськогосподарського підприємства «Нібулон» Олексія Вадатурського. Чоловік з дружиною померли на місці. Серед цивільного населення є втрати. Загинула літня пара, як вже стало відомо в інформаційному просторі, це подружжя Вадатурських. Ця втрата є дуже важкою для нашого міста, це була дуже визначна людина, навіть, можна сказати, епохальна. Під час обстрілів уразили цивільну інфраструктуру міста, комунальне підприємство та приватні будинки. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 31 липня, вночі, місто Миколаїв зазнало наймасовішого обстрілу з початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Наносилися ракетні удари комбіновані як системою залпового вогню «Смерч», так і ракетами С-300.
Перші вибухи пролунали близько 2 години ночі. Російські війська гатили по житловому кварталу у передмісті касетними боєприпасами. Внаслідок обстрілів постраждав будинок Ірини. Було година 40 ночі, і ми почули свист ракети, а потім взрив. Ми не знаходилися в будинку, все повилітало, летіли вікна, скло летіло на нас. Звісно, це було страшно. І куски землі, і штукатурка ввалювалася в будинку. В момент вибуху жінка з сином та батьком перебувала в будинку. Син і мій батько був. Батько був у себе в літній кухні, там теж він аж з кроваті впав. Я була на кроваті. А син стояв, то так воно як дало, що він аж впав, біля мене коло кроваті. Все розвалено, і потолки пообвалювалися, і бачите, самі той даху немає ніде, все попадало, шифер, розвалило нам повністю сарай, курник, кусок кухні відвалилося, птицю повбивало. Пошкодження колосальні, взагалі не представляю, що ми будемо далі робити. Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати цивільні об'єкти міста о 5-й ранку. Удари прийшлись по міській школі. Будівля зруйнована. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджено і дошкільний навчальний заклад. В садочку в результаті вибухової хвилі повилітали вікна на першому поверсі, постраждала кухня, пральня, повилітали двері. Поскручувала їх. Під час вибуху, це було десь о 5:30-6 ранку, був охоронець, він не пострадав. Ще 2 ракети влучили у готель. Будівля зазнала значних руйнувань. Були дуже масштабні руйнування, десь ближче до 5 ранку, 2 ракети. Точно ми не можемо сказати, які саме. Може це якась москальська переробка С-300, як завжди. Але 2 ракети впали там, де ви бачите котлован, там де він був, і трохи біля двору. Тобто готель майже повністю зруйновано. На місці був один охоронник, поранення він не отримав, тому що він був у підвальному приміщенні. Внаслідок обстрілів російськими військами міста пошкоджено 9 приватних та 4 багатоквартирних будинків, магазини, гуртожитки, навчальні заклади, гаражні та складські приміщення. За попередньою інформацією, внаслідок нічних обстрілів 2 людини загинуло, ще 3 отримали поранення. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Герой України, керівник агрохолдингу «Нібулон» Олексій Вадатурський та його дружина Раїса Вадатурська загинули вночі 31 липня від вибуху російського снаряду, який зруйнував будинок подружжя. Олексій Вадатурський багато років очолював агропідприємство, розвивав річкове судноплавство в Україні. Свою справу заснував у 91-му році. Назва «Нібулон» розшифровується як «Миколаїв, Будапешт, Лондон». Фірма працює в напрямку рослинництва, тваринництва, в галузі суднобудування, річкових перевезень, а також це один з найбільших в країні експортерів зерна. Вадатурський завжди наголошував, що вестиме бізнес тільки в Україні, його компанія українська, і розвиватиме він її тільки тут. Ми своїм трудом показуємо, що сільське господарство може бути прибильним. А раз і прибильним, і локомотив. А що таке локомотив? Ми осваюємо другі отраслі. От, к примеру, ми построїли найсучасніше логістику в нас в Україні, ми построїли найсучасніше інфраструктуру по храненню, переробці зерна. І ми построїли, і ми строїмо успішно флот з українського металу під українським флагом на українському судостроївному заводі. Дуже багато було завісників, дуже багато було бажаючих уничтожити компанію, дуже багато було бажаючих прибрати компанію. І така собі незалежність в розвитті компанії, непокорність, може бути, сказати такі слова, там, общим стереотипом, в даному випадку, вона викликала возмущення чиновничого апарату в нашій країні, там, на різного рівня. Вот. І якраз ми мішали во многому, в даному випадку, вот, чиновникам, із-за того, що ми не підвласні їм, ми не підчиняємося їм, що ми незалежні. Йдеться про чиновників часів президента Януковича. Тоді Олексій Вадатурський зберіг сімейну справу. Втрата такої людини, керівника, говорить економіст Олексій Мірошниченко, матиме наслідки для економіки всієї країни. Втрата такої людини – це і для колективу, це дуже, це лідерство. Це, я розумію, що колектив професійний, що вони вистоять, вони будуть розвиватися, але це вже буде без нього. Це, ну,
Це такі люди, які там порівняно як форти якісь. Ну, це просто фігури світового масштабу. І тому зрозуміло, коли така людина уходить, це дуже важко сприймається і негативно і на економічному, і на регіональному рівні. Ну, я думаю, що взагалі це все для всієї країни. Радник президента Михайло Подоляк у своєму телеграм-каналі написав, що загибель Вадатурського сплановане Росією навмисне вбивство. Цитата. Вадатурський був одним із найбільших аграріїв країни, ключовою людиною в регіоні та великим роботодавцем. Точне влучання ракети не просто в будинок, а в конкретне крило, спальню, не залишає сумнівів у наведенні та коригуванні удару. Ще раз, Вадатурського зробили конкретною ціллю. Слова Подоляка підтверджує допис російської пропагандистки Маргарити Симоніан, де вона говорить про те, що Вадатурський – спонсор українських батальйонів і свого часу потрапив до санкційних списків Росії, а його загибель – денацифікація в дії. Звання Героя України Олексій Вадатурський отримав в 2007 році за внесок у розвиток сільського господарства своєї країни. Він залишався в рідному місті з початку повномасштабного вторгнення Росії, був меценатом та благодійником. Внаслідок нічного обстрілу міста російськими військами одна людина загинула, ще 6 отримали поранення. Про це повідомили у військовій комендатурі міста. Армія Російської Федерації обстріляла спальні райони Миколаєва з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». Російські війська вночі випустили по Миколаєву ракету «Торнадо-С» території тимчасово окупованої Херсонщини. Про це повідомив пресовіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Платинчук. В ніч на 30 липня російські окупанти вчергово обстріляли місто Миколаїв. На жаль, цього разу не обійшлося без людських жертв. Одна людина загинула на місці. Це молода жінка, її чоловік так само отримав поранення. Загалом у нас 6 поранених. Інформація наразі уточнюється. Одна з ракет влучила на територію біля багатоповерхівок. Багато квартир, звісно, пошкоджено. Саме там більшість людей отримала поранення. Блок розгону боєприпасу впав в один з багатоповерхових будинків. Там і сталася ця трагедія з загиблою людиною. Постраждали будинки у двох районах міста. Там вибиті вікна та двері, зруйновані балкони. В одному з районів пошкоджено щонайменше 3 багатоповерхівки та 5 поранених серед місцевих. Били тривогу, я йшла в ванною, прикрила двір немножко. Вдруг такий бух, а потім бах, і полетіли стекла. От у мене второй этаж, лоджія повністю вибита, рама попорчена, у мене там шкаф розлетелся, окно з лоджії в кімнату розбито, єдине було відкрите балконне окно, двір, вона залишилась ціла. Я тільки знаю, що у нас тут бабушка одна, але на неї невеликі осколочки, ну, вона вийшла, у неї десь тут на голові немножко було. І рука, ну, її, як одразу жильці витерли, там, допомогли. В момент вибуху снаряду жителі багатоповерхового будинку спали у своїх квартирах. Дома була, спала. Ось тут я спала. Вибили шибки, повибивали. Оце осталось одне, те вибило, ми вже винесли. Тут повибивали шибки. Як воно так повибивало, я поняття не маю. Відбулося так щось вроде як прилетіло, і одразу стали отак шибки донизу. Це ми вже повибирали із сином. Донизу так бух-бух-бух-бух-бух. Я злякалась, вибігла в коридор. Тут теж все повибивало. Ми були вдома, люди спали. Це було десь біля другої години, десь півдругої було. Зруйнована квартира і Леоніда. Чоловік в момент вибуху спав в своїй кімнаті. Жінка в сусідній. Я спав ось тут. Значить, прилетіло ночі. Стекло, все тут. Ну, ось бачите, все моє хазяйство побило, шафу воно рознесло. Один зрив був тихенько, потім, значить, рвануло хорошо, все полетіло на нас, стекло, ну ми вже ось з п'ятої ранку виносимо стекло, все це мелке, що побилося, виносимо. Ну от все, вийшли, потім подивилися один на одного з дружиною, живі, здорові, значить там десь трошки йодом помазали.
От дивіться. Та всю раму вибила. Значить, порозбивало меблі. Частково, значить. Ось, все було закрито, це ж ми те саме. Це ось воно вже тут трошки прибиралося, ось дивіться, ось таке це колонку. Ну такий мощний був зрив. А воно все ж повпадало. Ну, це от так все Повний обсяг пошкоджень встановлюють фахівці адміністрації районів. На місці обстрілів працюють комунальники. Вони лагодять перебиті мережі електропостачання та прибирають уламки. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Є практика ракетних ударів, тих самих і по Миколаєву, зокрема, в цієї ночі ворог знов вдарив. І знов маємо руйнування, знов маємо ураження соціальної інфраструктури, це медичні заклади і наявність постраждалих. Тому це все є загальною схемою протидії тому самому анонсованому контрнаступу, який поступово ми реалізуємо. Так, зараз ми фіксуємо обстріли з системами нетипове використання зенітно-ракетних систем С-300, одну з батарей яких ми вже знищили, і вони продовжують її переміщувати по окупованій території Херсонщини і з різних кутів обстрілу завдають удару. Особливість цієї зброї, зокрема, в максимальному ураженні, оскільки зенітно-ракетна система призначена для знищення цілі в повітрі. Тобто ракета, вилітаючи з пристрою, розривається в повітрі, знищуючи ціль. Якщо вона влучає в поверхню або в якийсь предмет, наприклад, це будівля, який має акустичну додаткову потужність, то розривна сила збільшується в кілька разів. І нашпигування цього снаряду певними металевими частинами завдає додаткових уражень. Тому дуже потужна сила у такого снаряда, і влучання в землю лишає дуже великі вирви і завдає великої ударної хвилі, яка теж може бути руйнівною. В ніч проти 1 серпня військові Російської Федерації обстрілювали Миколаїв. Пошкоджені житлові будинки, медична інфраструктура та автотранспорт. Троє поранених. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Влучання снарядів зафіксовані у Первомайській, Галицинівській, Інгульській та Березнегуватській громадах. Є руйнування, загоряння на полях. Станом на ранок 1 серпня в миколаївських лікарнях перебуває 382 людини. Ще 44 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 31 липня та у ніч проти 1 серпня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 29 пожеж. 10 з них виникли в результаті обстрілів російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. За даними надзвичайників, в селі Котляреве Шевченківської громади Миколаївського району внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків горіли господарча споруда, сінник та ангар із сіном на території приватного будинку. Пожежу ліквідували на площі 20 гектарів. У Миколаєві через обстріли горіла будівля із офісними приміщеннями на вулиці Потьомкінській. Пожежу ліквідовували на площі 200 квадратних метрів. Також в обласному центрі в Заводському районі на площі 30 квадратних метрів горіла господарча споруда. На території Балабанівського лісового урочища двічі горів хвойний настил та лісові насадження. Загальна площа горіння склала понад 10 гектарів. У ніч проти 1 серпня російські війська вчергове обстріляли Миколаїв. Внаслідок обстрілу зайнявся дах у двоповерховій будівлі диспансеру у Заводському районі. Пожежу ліквідовували на площі 150 квадратних метрів. Також вночі через обстріл горів приватний житловий будинок на вулиці Лягіна. Пожежу ліквідовували на площі 15 квадратних метрів. Протягом доби на відкритих територіях області виникло 14 пожеж.
Пожежний автомобіль передали комунальному підприємству «Миколаївелектротранс» волонтери з Бердичева. Саму автівку протягом тижня переганяли з Польщі. Тепер, після курсу навчання, комунальники зможуть його використовувати за призначенням для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Процедура прийняття на баланс підприємства спецавтівки триватиме близько 7 днів, розповів директор «Електротрансу» Юрій Сметана. Раніше на підприємстві не було пожежної машини, пожежно-рятувального автомобіля, але дивлячись на те, що по місту йдуть хаотичні обстріли цих істот, подібних на людей, ми почали шукати можливість того, щоб на підприємстві забезпечити таку аварійну швидку бригаду, яка б змогла погасити відкритий вогонь. Звісно, далі це вже будуть працювати спеціалісти ДСНС, але от тому Польща та Бердичів, місто Бердичів, ми дякуємо нашим друзям, які привезли її до Миколаєва та передали нашому підприємству. Цей автомобіль передали наші польські друзі. Вони змогли його привезти до Бердичева, так як сьогодні місто Бердичів не потребує саме такої техніки, тому ми зв'язалися з нашими миколаївськими друзями. І саме сьогодні ось ця машина в Миколаєві, і сподіваюся, вона принесе користь і буде корисною саме для миколаївців. Утворюється живий ланцюг. Від машини до приміщення приблизно 15 метрів. Стільки ж людей передають один одному пакунки з водою. В кожному 6 пляшок по 1,5 літри. По суті, ми представляємо цю Буковину, тому що все, що ми сьогодні зробили, нам допомагала в цьому міська рада і всі люди Буковини, які скидували нам кошти, щоб придбати цю воду. Допомагають і представники товариства людей з вадами слуху. Організація по всій області налічує понад 1000 людей. Нам привезли воду для нашої дітей. Кожен день тут держили, так приблизно 2 години. Але дітей було приблизно 1000 людей. Цим потрібна вода для рану, тому що на день це дуже багато, бо для нас дуже багато навіть лікування немає. Ми будемо купити воду, і всі чудово знають, що у нас в Миколаєві проблеми з водою. Дуже-дуже велике дякую вам, всім волонтерам і урядам, які нам допомагають. Дякую велике. Борт закривають та вантажівка їде в інший район міста. Тут вже збираються люди. Волонтери визначили декілька локацій, щоб уникнути великого скупчення жителів. По 2 брикети в руки. Це 18 літрів. Така допомога дуже полезна. Ну, я хочу сказати, що за все время війни нам перший раз к нашому дому підвезли воду. Це я не знаю, ми що, проклятий якийсь корабельний район? Діна розповідає, що її родина навчилася економії питної води. Ну, от якщо ми зараз стали її відстежувати, питіває 5 літрів на 5-6 літрів на 7-3 чоловіка. Хватає. Через день нам привозять, ми покупаємо. Бытовая вода, которая техническая в трубах, ну, то, что, по крайней мере, было очень тяжело, когда не было вот этого выплывания. Ще декілька тонн роздано. Вантажівка їде далі. Волонтери з Чернівців працюють разом із миколаївськими. Декілька людей на борту, інші приймають паки та роздають людям. В Чернівцях заснували прихисток, де проживає близько 130 людей. І велика кількість цих людей з Миколаєва, тому ми знали, що саме в цьому місці ми зможемо допомогти. Пройшло все дуже добре, люди дуже вдячні нам були, дуже задоволені. Ми дійсно побачили, що ми не даремно сюди приїхали, та й потреба є дійсно дуже велика. Частину гуманітарного вантажу залишили для військових на позиціях та блокпостах. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.